Олена та Ігор Зборовський проводжають до автобуса свою доньку Дарину. Це її перша поїздка, каже Олена. Ну, трошки переживаємо, знаєте, вона ж сама так ніколи не їздила з класом зі школи, а тут виходить на 2 дні. Звичайно, що їм потрібно відпочити. В них це такий великий проєкт був, вони були зайняті, школа, біжать зразу десь по всяких майстер-класах. Ну, потрібна їм ця поїздка. Дарина під час відпочинку в Карпатах святкуватиме свій 12-й день народження. Я дуже хочу побачити, наприклад, Говерлу, Карпати, і в мене емоції прямо зашкалюють, і я дуже щаслива, що я поїду зі своїми друзями. Катерина Янюк у дорогу взяла м'яку іграшку з благодійного фонду. Беру обов'язково косметичку, щоб чистити зуби, щоб взяла собі пледик, щоб було тепло в автобусі і там. Головне – це телефон. Одежу обов'язково на лижі і багато їжі. Загалом на екскурсію їдуть 17 дітей та 4 дорослих. Це перша поїздка за 3 роки. Раніше екскурсії не проводили через пандемію ковіду, каже Аліна Муц. Ми будемо проживати в Яблуниці і перший день у нас організовані екскурсії. Це місто Яремче, музеї, місто Буковель, а вже завтра ми маємо таке дозвілля у Долині Перців, це вже якраз самій Яблуниці. Ось заплановані в поїздці харчування для дітей сьогодні у нас буде обід та вечеря і завтра сніданок. Ну і також ми з собою беремо їжу. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.